Всім привіт! Вітаю вас в черговому випуску відеоблогу з майстерні. І сьогодні продовжимо розповідь про платформу AR15. Однією з основних переваг і привабливих сторін цієї платформи завжди була можливість швидкого монтажу різного додаткового обладнання на карабін за рахунок використання в ньому в апері і в цівці RIS-системи або RIS-шини. Rail Integrated System більш відома в нас під назвою Picatinny. Ця ребриста шина. Планка Picatinny. Хоча Picatinny – це лише один з варіантів RIS-шини. До 2012 року подібна шина була єдиним способом швидкого монтажу навісного обладнання додаткового, будь-якого додаткового обладнання. І цівки, якщо хто пам'ятає, виглядали, їх називали квадрейли, бо ці шини були розташовані по всіх чотирьох сторонах цівки. Це робило цівки досить масивними. Така велика кількість шин зазвичай користувачу не потребувалася. І з 2012 року компанія Veltor Weapon System випустила на ринок більш зручну, більш універсальну систему швидкого монтажу навісного обладнання, яка називається K-Mod. От на цій цівці якраз можна побачити цей варіант монтажної системи K-Mod. От так от вона виглядає. Якщо так перевернути, то це або так, то це по суті замочна скважина. Поява цієї системи дозволила прибрати з цівок зайві планки Picatinny, зайві RIS-шини, полегшити цівки, зробити їх більш зручними і дати користувачу більше можливостей і більше універсальності для встановлення необхідного йому обладнання саме там, де йому треба, і саме такого, як йому треба. Розвиток системи K-Mod активно підтримала компанія Noveske Rifle Works, яка виробляє карабіни AR-15, досить популярні в Сполучених Штатах і недешеві. І це було першою універсальною системою монтажу додаткового обладнання, яка прийшла на заміну планкам Picatinny або RIS-шинам. От якщо подивитися на цю цівку з останніх від Odinworks, то ви бачите, що RIS-шини, фрагменти короткі, є в основі цівки і в самому її кінці. А тут ця частина вже звільнена. Відповідно, це, як я вже казав, це перше – це зменшена вага, друге – це більша універсальність і більша адаптивність під потреби конкретно користувача. Але недовго система K-Mod була унікальною, і вже в 2014 році компанія Magpul представила свій варіант нової системи швидкого монтажу навісного обладнання, яке називається M-Lock або Modular Lock. Оці от вузькі довгі прорізи на цівці. Це, власне, є монтажні отвори для встановлення навісного обладнання M-Lock. Сказати однозначно, який з цих двох варіантів кращий, ну, напевно, неможливо. Вони обидва є легкими для встановлення, вони обидва є легкими для демонтажу, і якихось особливих переваг одна чи друга система користувачу не надає. Проте вони продовжують існувати на ринку паралельно, і виробники випускають свою продукцію досить часто з обома варіантами кріплення. Зараз я вам продемонструю, як користуватися варіантом K-Mod і як користуватися варіантом M-Lock. Тобто я на ваших очах змонтую там щось з навісного обладнання, покажу внутрішні відмінності. Але в кінці відео вас чекає невеличкий бонус, бо компанія Strike Industries зробила крок вперед на зустріч користувачам і змогла помирити між собою K-Mod і M-Lock. Але це ви бачите в кінці відео. А тепер переходимо до огляду. Отже, маємо дві цівки з різними монтажними шинами. Нагадаю, зверху M-Lock, оці от вузькі прямокутні прорізи. Знизу у нас K-Mod. Оці от замочні скважини, розташовані вздовж цівки. Внутрішня начинка системи K-Mod виглядає таким чином. Це, по суті, зажимна гайка. Ну, тут вона змонтована в вигляді одної деталі. Дві зажимні гайки змонтовані як одна деталь. І
стопор. Стопор, який дозволяє зафіксувати нерухомо цю деталь. Встановлення досить просте. Піднесу поближче, щоб ви побачили. Перевертаємо, насуваємо вперед, стопор заходить в наступний слот і затягуємо. Все. Аксесуар на цівку встановлений. Дуже швидко, дуже легко. Демонтаж аналогічним чином. Відпускаємо зажимний гвинт настільки, щоб стопор вийшов з свого пазу. Відпустив. І знімаємо. Так само є гайка специфічної форми. Ось вона. І стопорний виступ, який відповідає формі шини N-Lock. Я зараз на ваших очах змонтую це на бік для зручності зйомки, хоча, звичайно, повинно стояти... Ні, змонтую там, де воно повинно стояти, на низ. Отже, так само заводимо гайку, рухаємо її вперед, для того, щоб стопор зайшов відповідний йому отвір. І за допомогою ключа затягуємо гайку. Інколи треба, якщо гайка дуже сильно видвинута вперед, то її потрібно трошки деталь потягнути на себе, для того, щоб гайка правильно спозиціонувалася перпендикулярно отвору. І затискаємо. Все. Потрібний ефект чи результат досягнутий. Демонтаж аналогічно в зворотньому напрямку. І демонтаж навіть швидший M-Lock. Я казав, що нема принципової відмінності між цими двома системами. Ну, от, напевне, зараз я дійшов до висновку, що M-Lock швидше демонтувати, трошки довше ставити, а Keymod навпаки. Ну, трошки це зовсім трошки. Обидві системи максимально поширені. Обидві системи мають величезну кількість аксесуарів. Єдине при виборі вашого варіанту цівки, будьте уважні, щоб підбирати відповідне обладнання. Але, як я і обіцяв, бонус. Компанія Strike Industries досить активно розвивається на даний момент. Випустила універсальну, поки що одну таку от планку, різ-шину або планку Пікатіні, як нас її називають, універсальну і для системи M-Lock, і для системи Keymod. Як бачите, фіксатори, їх тут, виступи фіксуючі, їх тут трошки більше, а фіксуючі гайки, по суті, відповідають по формі і фіксуючій гайці M-Lock, і фіксуючій гайці Keymod. І питання полягає тільки в їх куті повороту. Я ще не ставив подібну шину. Я її нещодавно побачив вперше. Ну от, зараз я її протестую. Почнемо з більш старої системи. Почнемо з Keymod. Розвертаємо гайки відповідно до... отворів цієї шини. Посуваємо вперед. Затягуємо. Одна. Друга. Все. Монтаж так само швидкий. Всередину зазирайте. Гайки далеко не виступають. Знімаємо. Швидко знімається. І тепер ставимо на... знімаємо Keymod, ставимо на M-Lock. Розвертаємо гайки відповідно до прорізів в цій системі.
трошки важче попасти. Посуваємо вперед. І затягуємо. Все, стоїть мертво. Причому одна гайка розвернулася зразу по варіанту М-локівському в поперек, а друга залишилася здовж. Її треба перекрутити. Отак розвертаємо. І затягуємо. Все. Обидві гайки встановлені правильно. І демонтаж. Щось я перестарався. Так, відпускаю одну. Відпускаю другу. Так, забув про розворот. Зняв. Отак от прогрес зброярської галузі не стоїть на місці. З'являється одне, за ним з'являється друге. І досить швидко, ну, як для зброярської індустрії, яка по суті досить консервативна. І так з'являється третій варіант. І молода компанія Strike Industries помирила між собою дві основні конкуруючі системи інтеграції, швидкої інтеграції навісного обладнання. Ну, як ви самі могли переконатися, жодна з систем не має якихось очевидних, явних чи особливих переваг, і обидві системи мають право на життя і на існування, і ви можете використовувати ту, яка вам більше подобається, яка більше відповідає вашій релігії, наприклад, якщо ви фанат компанії MacPool. Але пам'ятайте, що коли ви купуєте аксесуари, особливо в інтернет-магазинах, то аксесуари до вашої R15, чи плануєте купувати, то уважно дивіться на той варіант монтажної шини, яка є в тому конкретному гаджеті, який ви хочете придбати. Ну і дякуючи компанії Strike Industry, зброярський світ, я думаю, піде по шляху примирення цих двох систем, і скоро ми будемо мати універсальні рішення. Ну, це найбільш логічно, напевне. Універсальні рішення для обох монтажних систем. Ну, а я з свого боку дякую в цей раз компанії Arsenal 911 за можливість познайомитися з системою, цією універсальною системою Strike Industries, бо хлопці відслідковують різні новинки, різні цікавинки на зброярському ринку, зброярському світі і намагаються їх представити українським користувачам. На цьому в мене все. Підписуйтесь, коментуйте, задавайте запитання. Ну і традиційно приїжджайте на тренування, приїжджайте на змагання. До зустрічі. Па-па.